Жителі села Шевченкове отримали 475 кубів дров від Миколаївської обласної адміністрації. На кожну людину по 2 куба, розповідає місцевий волонтер Віталій. Обласна адміністрація виділила дрова на село, надала нам транспорт, машини, ну, крани. Ми самі взяли людей, організували та вигрузку, загрузку. Вагони з деревиною вивантажували місцеві жителі самостійно, керував процесом Віталій. Він же і заміряє дрова та розвозить їх пенсіонерам. Списки були зроблені за 2 місяці до видачі дров. Там були в першу чергу пенсіонери, самотні та бабусі. Ми по можливості їм доставляємо під дом. По можливості топиляємо, якщо потрібно. Отримують дрова і ті, хто постійно проживає у селі та кому найнеобхідніше. Чуть-чуть, багато не дають, по 2 куба тільки. Замерз. Ми поїхали, загрузили самі, в принципі, вручну. Привезли, переміряли. А що цих дров? Це на 2 неділі. На 2 неділі досі. А в нас тут мало газу, скільки? Посчитали по поселку 60 метрів поміняти труби. Все, а так все ціле. В селищі з літа відсутнє газопостачання. Місцева жителька Ольга говорить, навіть ця кількість дров допоможе зігрітися. Раніше від волонтерів жінка отримала буржуйку. Дрова неплохі, хороші. Спасибо и на этом. Мы думали, будет хуже. В полном объеме дали. Дали нам буржуйки неплохие. Хорошие буржуйки. Вот. Ну, то, что без газа, нам тяжеловато. Все равно. Кухню поставили, буржуйку. Пока топишь, тепло. Сейчас морозов нема. А морозы начнутся. Я не знаю, как мы будем жить. Потому что... Ну, как вам сказать... Привыкли до газа, а сейчас еще обещают свет выключать, то каминчик включишь, так, чай попьем, да и, жить можно, дай Бог, что войны не было. Селище отримає від обласної адміністрації ще деревину. Так як на усіх мешканців села дров не вистачає, розповідає Віталій. З наступних партій місцевим видаватимуть додаткові куби дров. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.